Оленівський перевал в аварійному стані – це стратегічний об'єкт, адже сполучає два туристично-рекреаційні райони Закарпаття – Перечинщину та Свалявщину. Сотні тисяч туристів щороку приїздять сюди, аби відпочити і оздоровитися, і враження у них від дороги залишається не найкраще. Тому ділянка дороги Уж-Гродужок потребує якнайшвидшого відновлення. І саме це і є той перевал, який з'єднає і дасть можливість покращення логістики. Так. І що у нас взагалі не стало, не ставили його? В розрахунок ніколи? Ні. Можна я скажу? У нас зараз 15 мільйонів виділили на дорогу Турі-Реметал-Лумшори. Дорога державного значення. Це якраз іде на відпочинок. У нас Лумшори є такі. Там але там дорога дуже добра. Там 5 мільйонів вистачить з головою. І 10 мільйонів якраз тут треба 11 мільйонів. Оці 10 мільйонів вони сюди би ідеально зайшли для того, щоб побудувати цю дорогу. Якщо можливо передивитися оце рішення, то 5 залишити там, 10 сюди. У 2017 році зробили 3 кілометри дороги. Залишилась ось ця проблемна ділянка в 1,5 кілометри через перевал. Проєкт є. Проєкт робили, кошти все закінчили. Не закладені кошти. Кошти закінчились, бо не заклали вже на або перерозподіл. Проте цей об'єкт цього року у плані ремонтів за бюджетні кошти не включений. Сільські голові готові допомогти технікою, взяти на себе ґрунтові підготовчі роботи. В свою чергу голова Закарпатської обласної адміністрації взяв під контроль вирішення цього питання. Це пріоритетна задача. Я, на жаль, до речі, до цього і не знав, що у нас є такі, ну скажімо, вразливі місця, але дуже важливі для розвитку економіки регіону. І насправді і держава має саме, скажімо так, вивчати такі процеси, такі тонкі моменти, де ми можемо не тільки там побудувати дорогу, а ще і дати поштовх розвитку туризму, як одна із галузей, яка допоможе створювати економіку, місцевий бюджет в першу чергу. І будемо звертати зараз, я проаналізую всі такі моменти дороги, які були не охоплені увагою до того, щоб зробити акцент уже на найближчий час при розподілі дорожнього фонду. Зробити якраз увагу от на такі вразливі, але дуже важливі стратегічно для розвитку економіки регіону місця.